Що не обіцяли, те мусять втілити у життя. Представники руху «Чесно» стежать за тим, чи виконують депутати міськради взяті на себе зобов'язання. Кажуть, висновки поки що робити рано. Без 100 днів роботи суттєвих результатів не видно. Та для того, аби не стало запізно, місто повинне мати стратегію. Перед виборами партії обіцяють різні речі, а гроші на них йдуть з однієї єдиної казни. Тож, аби політсили не лобіювали виключно власні інтереси, необхідно знайти консенсус між усіма фракціями. На сесії, яка відбувалися 28 січня, дали їм звернення, де просили їм надати стратегію розвитку міста протягом своєї каденції. Зараз ми отримали від них результати, де вони передбачають, що вони будуть будувати садики, дороги, соціальні виплати. Тому зараз ми хочемо це обговорити, щоб у міській раді вже не було якихось непорозумінь і сварок, а щоб на цьому круглому столі вони змогли дружньо обговорити ті питання, які вони можуть реалізовувати разом. Загалом, кажуть активісти, по Україні відстежують позитивну тенденцію. Фракції готові співпрацювати заради розвитку міст. Велику роль у цьому процесі відіграє громадськість, яка чекає від депутатів не гречки та порожніх обіцянок, а реальних стратегічних кроків. Стратегія передбачає не тільки відповідь на питання «що і навіщо», але й «як». От. А деякі нам досі намагаються зіграти в таку гру, як у Блока є вірш «Ночь, вулиця, фонарь, аптека». Ну, перелічити важливі слова і подумати, о, ми як рибки на них клюнемо. В Івано-Франківську схоже з тих текстів, які ми отримали, що депутатів більше таких ілюзій немає, і за це подяка громадськості. Крім того, активісти створили карту депутатських приймалень. Все для того, щоб люди знали, де шукати своїх обранців та зверталися до них задля вирішення проблем. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.